Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Обсяг плавки збільшиться. На молдавському металургійному заводі після планового ремонту запустили піч. Як впоратися з валютною кризою? Своїми пропозиціями поділилися експерти Російського інституту стратегічних досліджень. «Я Придністровець» – республіканський фестиваль пройшов в найпівнічнішому місті Придністров'я – Кам'янці. Необхідність предметної роботи з проблематики політично мотивованого кримінального переслідування, надання можливості автомобілям з придністровською реєстрацією переміщатися в країнах ЄС, а також питання освіти та екології, внесені до спеціального протоколу. Його підписали за підсумками зустрічі в форматі 5+2. Документ став результатом першого за два роки засідання постійної наради з політичних питань у рамках переговорного процесу з придністровського врегулювання. Основою документа послужили пропозиції Російської Федерації, які були розроблені для активізації діалогу між Придністров'ям і Молдовою. Два дні в Берліні проходив перший раунд переговорів у форматі 5+2. Під голосуванням ФРН в ОБСЄ його підсумки підбили на традиційному прес-брифінгу, трансляція якого відбувалася в офісі місії ОБСЄ в Кишиневі. Спеціальний представник чинного голови ОБСЄ зазначив, що продовження роботи 5+2 стало можливим завдяки зусиллям посередників і спостерігачів у переговорному процесі. Глава придністровської дипломатії Віталій Ігнатів дав високу оцінку російським пропозиціям у вигляді нон-пейпер, які послужили центральним аспектом обговорення на поточному засіданні формату 5+2. Із задоволенням хотілося б зазначити, що на підставі російських пропозицій, які були підтримані в ході зустрічі усіма посередниками і спостерігачами, нам вдалося максимально чітко і повно відбити в підписаному підсумковому протоколі засідання алгоритми першочергових кроків, які необхідно для забезпечення ефективної роботи переговорного процесу. У підписаному в Берліні протоколі всього 7 пунктів. В них йдеться про те, що сторони продовжать роботу з питання апостилювання дипломів, що видаються в Придністров'ї, вирішення питань в галузі телекомунікацій та зв'язку, захисту навколишнього середовища. В протоколі також йдеться про вдосконалення механізму гарантій імплементації досягнутих рішень в рамках переговорного процесу, тобто забезпечення таких умов, коли досягнуті домовленості дотримуються. У певному сенсі цей протокол є конкретною дорожньою картою, яка дозволить нам крок за кроком предметно наближатися до вирішення конкретних питань і виходити на більш позитивні рівні, створювати атмосферу довіри і поетапно покращувати соціально-економічний стан придністровців. За словами Віталія Ігнатєва, протокол містить конкретні зобов'язання сторін зі знаходження в короткі терміни стійких рішень з питань політично мотивованих кримінальних справ. Нагадаємо, що масово заведення кримінальних справ на придністровських посадових осіб, підприємців та звичайних громадян стало однією з причин, через яку переговори у форматі 5+2 не проводилися два роки. У протоколі є запис про проблематику кримінальних справ. Це питання детально обговорювалося. Ми працювали над формулюванням. Є чіткі обов'язки сторін обмінятися актуалізованими списками в найближчий час і зробити конкретні висновки з вироблення остаточного компромісу. Місного вирішення даного питання. Ця проблема є однією з найгостріших. У підписаному документі також є пункт про участь у міжнародному русі автомобілів з придністровськими номерними знаками. В даному контексті Віталій Ігнатів озвучив ще одну пропозицію Придністров'я. Придністровська сторона обратилась. Придністровська сторона звернулася до міжнародних учасників формату 5+2 з проханням посприяти у вирішенні доступу придністровських автомобілів на територію їхніх держав в контексті сезону відпусток і в контексті того, що ця соціально-гуманітарна проблема вимагає якнайшвидшого вирішення для того, щоб поліпшити атмосферу у взаємних сторін. Відповідно до даного протоколу, сторони повинні активізувати співпрацю за обумовленими в ньому питаннями. Підсумки цієї роботи учасники переговорного процесу планують підбити всередині липня. На цей час запланована традиційна баварська конференція щодо заходів зміцнення довіри, до якої сторони, як очікується, підготують низку практичних рішень.
Дефіцит валюти. На минулому тижні Придністровський республіканський банк опублікував звернення до комерційних ЗМІ республіки з закликом не нагнітати обстановку і не заважати здійсненню заходів щодо стабілізації ситуації. На даний момент всі органи влади шукають шляхи виходу з кризи. Уважно стежать за ситуацією в Москві. Про це повідомили представники Російського інституту стратегічних досліджень під час телемосту, присвяченого економічній ситуації в республіці. Які заходи пропонують російські експерти в нашому сюжеті. Від чого залежить надходження валюти? Передусім від експорту. Як відзначають експерти, обсяги придністровської продукції, яка продається за кордон, впали, показники доходів знизилися. Сам по собі експорт зменшився з 714 мільйонів до 611 мільйонів доларів. І основне, звичайно, зниження було відносно Російської Федерації – зі 100 мільйонів доларів до 47. Основна частка експорту у нас залишається в тому числі в Республіку Молдова. Це експорт електроенергії. Для нас це фактично енергетична голка. Важка економічна ситуація, відзначають експерти, спостерігається практично в усіх державах пострадянського простору. Доходи населення падають, товарообіг знижується. Як наслідок, немає необхідності ввозити колишні обсяги. Від цього страждає і наш експорт. Експорт, на жаль, упав, як ніколи. Експорт, на жаль, впав, як ніколи. Виникла ця ситуація після девальвації російського рубля. Просів товарообіг із Казахстаном, із Росією, із Білоруссю. На думку російських економістів, підняти показники експорту, а отже вплинути на надходження валюти в республіку, можна. Справа в тому, що через фіксований курс придністровського рубля по відношенню до долара собівартість наших товарів виходить дорожчою, ніж у тих країнах, які свою валюту девальвували. Ми стаємо неконкурентоспроможними, і тут економісти кажуть, тримати колишній курс в нинішніх умовах вже недоцільно. По суті, Центральний банк Російської Федерації і Центральний банк Придністровської Молдавської Республіки проводять абсолютно різну курсову політику. Мені здається, одним із заходів, який гармонізує ситуацію і дозволить нам відновити двосторонній товарообіг, це погодження нашої економічної політики, в тому числі в частині курсоутворення. Аналогічну думку висловлюють і представники російської аудиторської компанії, яка зараз проводить аналіз діяльності Придністровського республіканського банку на валютному ринку. Сьогодні на Молдавському металургійному заводі після планового ремонту запустили піч. У цьому місяці на підприємстві планують збільшити обсяг до 500 плавок на добу. Крім печі, планові ремонтні роботи найближчим часом пройдуть і в сортопрокатному цеху. Продовжить тему наш кореспондент. Ось так справжнім фейерверком серце заводу знову забилося після планового ремонту. З 21 травня, згідно з графіком, в електросталеплавильному цеху були проведені ремонтні роботи. Запуск печі пройшов в штатному режимі. Було виконано ремонт металоконструкції печі, були виконані роботи з енерго- та електрообладнання. Весь комплекс охопили не тільки сталеплавильну печ, і піч, ківш, і розливання. Дуже велику увагу приділили крановому обладнанню. В червні місяці на Молдавському металургійному заводі виготовили 5,5 тисяч тонн прокату. При цьому цех зупинявся на заміну масла. Після запуску печі на підприємстві планують поступово збільшити обсяги виробництва. Сталь сьогодні запустилась. Запустились уверенно. Сталь сьогодні запустилася. Запуск пройшов впевнено. Я думаю, що закінчивши використання вогнеопорів, ще 70-80 плавок ми зробимо, щоб вони не лягали мінусом на собівартість. У подальшому назбираємо ще лом і на новій печі вже впевнено підемо на обсяг близько 500 плавок, залежно від стану печі. Що стосується минулого місяця, на підприємстві фіксують хороші показники в умовах, що склалися. Так, в травні було вироблено близько 37 тисяч тонн сталі і 28 тисяч тонн прокату. Відвантаження готової продукції склало близько 24 тисяч тонн. Це при тому, що ділова репутація заводу, за словами його керівника, постраждала від висловлювань деяких депутатів і поширеної в приватних ЗМІ інформації. І всім при тому, що наші контрагенти, партнери... При цьому наші контрагенти, партнери відчували себе некомфортно від тієї інформації, яка була вкинута в ЗМІ. Але на сьогодні потихеньку всі відносини налагоджуються. Металферос довірливо везе лом, постачальники вогнеопорів зробили поставку для подальшої роботи. Крім печі, планові ремонтні роботи найближчим часом пройдуть і в сортопрокатному цеху.
Президент Придністров'я Євген Шевчук відвідав військову частину Міністерства оборони в Кам'янці. Головнокомандувач Збройних сил поспілкувався з солдатами, а також ознайомився з побутом солдатів. Оглянув казарми, навчальні класи, харчоблок, медичний пункт та інші службові приміщення. Нагадаємо, рішення про плановий об'їзд військових частин Міністерства оборони Євген Шевчук прийняв через непросту зовнішню ситуацію в ході однієї з нарад силовими структурами. 1 червня президент відвідав військові підрозділи Дубосарського району. На завершення свого візиту в Кам'янку глава держави подякував військовослужбовцям за службу. Ярмарок-фестиваль «Я Придністровець» досяг найпівнічнішого міста республіки – Кам'янка. Це вже другий населений пункт в цьому році, в якому пройшла дана акція. У старовинному міському парку в цей день було незвично людно. Кам'янчани зустрічали черговий етап акції «Я Придністровець». У Кам'янському районі фестиваль вдруге. Восени минулого року подібний захід вже пройшов в селі Подойма. Тоді свято було яскраве і незабутнє. У міському парку сьогодні зібралося дуже багато національностей. Це українці, росіяни, поляки, молдавани. Ця подія підтверджує, що Придністров'я є і що ми – дружня країна. Ми пишаємося тим, що ми – кам'янчани і що ми – придністровці. Організатором проєкту «Я Придністровець» виступає Придністровська державна телерадіокомпанія. Основні цілі акції – пробудити, нагадати людям про патріотизм, про нашу власну національну ідею, тобто позначити, що ми – придністровці, ми – єдиний народ. Такого потоку, такої кількості людей ми не очікували від Кам'янки. Невід'ємні атрибути акції, прапорці та значки з логотипом проєкту в цей день дарували всім учасникам свята. Традиційно на панерах люди різних поколінь писали свої думки, що значить бути придністровцем і побажання республіці. Я люблю своє рідне Придністров'я і перш за все я хочу побажати йому визнання. Я желаю Придністров'ю мирного неба. Я бажаю Придністров'ю мирного неба, щоб ми ніколи не ділили один одного за національностями, жили у дружбі і любові. З надіждою, вірою і любов'ю скажу волнені, ні та я. Живі, родное Придністров'я, живі, республіка моя! Ми гордимося, що ми придністровці! Свої побажання республіці на банері залишив і президент Євген Шевчук, який побував в Кам'янці в цей день. От акції к акції більше кількість людей. Від акції до акції все більша кількість людей позиціонують себе як придністровці. Це дуже важливо для нашого Придністров'я, оскільки зростає нове покоління. Розвивається країна і всі повинні пам'ятати про свій рідний край. І про свою державу. Попри всі складнощі, ми – придністровці. В рамках ярмарку продажу зроблено в Придністров'ї на алеях старовинного парку затишно розташувалися зі своєю продукцією придністровські виробники. Нашим участям ми підтверджуємо те, що Нашою участю ми підтверджуємо, що саме в нашому Придністров'ї є такі виробники, які можуть забезпечити смачною продукцією усіх наших мешканців. У концертній програмі взяли участь творчі колективи з Тирасполя і Бендер. Квінтет «Ліберті» в цій акції бере участь вдруге. Цей фестиваль об'єднує покоління людей, які по-справжньому люблять і цінують свій край. Наша участь є показником того, що ми працюємо, живемо і ростимо молодь за допомогою мистецтва, музики. Не менш багатолюдними в цей день були імпровізовані дитячі і спортивні майданчики. Незабаром до столиці прибуде делегація з Новосибірська. Це одне з найбільших міст Росії з розвинутою промисловістю та наукою. Тирасполь раніше співпрацював з Новосибірськом в галузі культури. Ці взаємини були більш регулярними до 2005 року, носили системний характер. Тільки наші колективи були в Новосибірську 11 разів, потім було зроблено перерву. Ініціював нову зустріч «Відкрию завісу» депутат Верховної Ради Хоржан Олег Олегович, на що керівництво міста Новосибірська відгукнулося, і ми домовилися, що проведемо взаємні візити. Уже 10 червня до Тирасполя прибуде делегація, яку очолить мер Новосибірська Анатолій Локоть. Для гостей підготували велику програму, зокрема, спілкування з місцевим населенням та знайомство з господарськими суб'єктами республіки. Будуть приглашені
Будуть запрошені безпосередньо цікаві господарюючі суб'єкти придністровського бізнесу із технічного, промислового і аграрного сектора. Зустріч відбудеться, і ми постараємося за максимумом її використати. Все-таки ми співвітчизники, росіяни, постараємося знайти порозуміння. І, може, в економічній сфері будемо співпрацювати. В ході візиту до Тирасполя новосибірської делегації сторони підпишуть протокол про наміри, а сам договір про побратимство двох міст планують підписати уже під час візиту нашої делегації до Новосибірська 22 червня. Харчування у дитсадках, виконання бюджету Тирасполя за 5 місяців, проблема бродячих собак та небезпечні перехрестя, де почастішали дорожньо-транспортні пригоди. Ці та інші проблеми обговорювали сьогодні на апаратній нараді у столичній держадміністрації. Всі подробиці у Влади Вдовіченко. На апаратній нараді говорили, в дохід столичного бюджету за 5 місяців поточного року надійшло 99 мільйонів рублів. Це на 9 менше, ніж за аналогічний період минулого року. Розходи за 5 місяців. Витрати за 5 місяців з коштів основного рахунку профінансовані в загальній сумі на 88 мільйонів рублів, що склала 98% соціально захищених статей. Заборгованості заробітної плати на сьогодні відсутні. Фінансування витрат на своєчасну виплату заробітної плати було можливо завдяки залишку, який переходить на кожне перше число місяця, і завдяки запозиченню коштів податку на утримання житлового фонду. На звітну дату з нього було запозичено 1 мільйон 998 тисяч рублів. Ще одна з тем, які піднімалися на апаратній нараді – харчування у дитячих садках. Незабаром у раціон дошкільнят введуть сезонні овочі і фрукти. Проблеми є з іншими продуктами, зазначила Наталя Никифорова. Останнім часом малюки не получають морську рибу, адже постачальник різко у рази збільшив ціну на неї. Тому сьогодні прийнято тимчасове рішення щодо заміщення риби білим курячим м'ясом, що допустимо в рамках норм СанПін. Ще є певні перебої в поставках деяких видів продукції. Для того, щоб не допустити таких перебоїв, вже проведена робота з постачальниками в рамках тих цін, які вони пропонують до зміни. Основна маса товарів залишається в колишніх цінах, за іншими є збільшення. Але вона незначна і дозволяє зберегти рівень і якість харчування. Піднімали на нараді і тему ДТП, які почастішали у столиці на вулиці Карла Маркса і її перетинах. Лише за останній місяць сталося 2 аварії за участю маршрутних таксі. Проблема з організацією руху є, і її треба вирішувати, зазначив глава держадміністрації. Сьогодні була поставлена задача і заступнику глави, і управлінню внутрішніх справ, щоб ще раз прорахували логістику руху. Аж до того, щоб ми ще на деяких вулицях зробимо односторонній рух в тому районі – або розвантажимо схему руху маршрутних таксі. Ми її переглянемо і спробуємо спростити рух, а також впорядкувати відстій транспортних засобів біля 9-ї школи. Стоятимуть з однієї сторони, а не з двох, як це зараз практикується. Ще одне наболіле питання – бродячі собаки. За даними санепідемстанції, останнім часом значно зросла кількість покусаних городян. Якщо в минулому році їх було 120, то лише за 5 місяців цього року уже 137. Щоб регулювати чисельність тварин, фахівці відстрілювали їх шприцями з отрутою – детиліном. Як показує практика, що… Як показує практика, відстріл тварин шляхом отруєння детиліном досить складний, хоча й ефективний. Складність в тому, що якщо собака вже одного разу відчула запах детиліна, вона вдруге не попадається, тому бродячі тварини залишають ту територію, куди під'їжджає спеціальна техніка або людина, що займається відстрілом. Ми просили за тією практикою, яка є навіть в Російської Федерації, щоб органи внутрішніх справ розглянули питання і відпрацювали механізм відстрілу бродячих тварин з пневмоніями. Сьогодні в одному випадку є захисники тварин, в іншому є люди, які не хочуть бути укушеними. Захисники тварин кажуть, що відстріл бродячих собак – це негуманно, але стерилізація потребує багато зусиль щодо відлову, проведення операцій та повернення тварин на вулицю. До того ж, коштує чимало. Процедура на одну тварину коштує 500-600 рублів, а у міста вільних коштів на це немає, кажуть у держадміністрації. Акція «Безсмертний полк», яка прийшла в Придністров'ї у День перемоги, знайшла величезний відгук у населення. Участь у ній взяли близько 26 тисяч жителів республіки. Тепер місто Тирасполь вирішило приєднатися до ще однієї масової всеросійської акції
«Свіча пам'яті». Вона пройде 21-22 червня, в переддень і в день початку Великої Вітчизняної війни. Ця акція присвячена пам'яті всім тим людям, хто... Ця акція присвячена пам'яті тих людей, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Полягає вона в тому, що в один час у всіх будинках, церквах, місцях пам'яті гасне світло і запалюються свічки. Також ці дні у Тирасполі пройдуть пам'ятні концерти, тематичні виставки в бібліотеках, музеях і на літніх майданчиках. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 7 червня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 4-6 градусів вище нуля, в день 16-18 тепла. У столиці вночі 5-7, в день 17-19 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищі норми.